Півжиття прожити в готельних кімнатах, дивитися, як місяць висить на церкових канатах, слухати, як, відпустивши свої химери, у вісні розмовляють місіонери. Вітер з ночі застуджений і терпкуватий. Жити з простим проханням не турбувати. Жінки, не поспішаючи, йдуть на ранкову месу. Напиши мені колись на готельну адресу. Сходяться на центральній площі шляхи Господні. Зночі в готелі прокидаються найбільш самотні, найбільш закохані і найбільш темнолиці. Жінки від дощу ховаються в кам'яній каплиці, і одна говорить до іншої, тихо, мов при арешті. Напевне, цього року все скінчиться, нарешті. Напевно, відповідає інша, все скінчиться, напевно. Напиши мені про те, що все було недаремно. Напиши мені про те, що ти встигла забути. Напиши, як улітку лікуватися від застуди. І ще напиши про тих, хто опинився в скруті. Зночі в готелі плачуть зраджені і забуті. Зранку зрушує тишу сміх прибиральниць. І ти ховаєш солодке яблуко в ранець. Мучаться від безсонь церкові артисти. Лишається півжиття, щоби про це розповісти.